Відлукися до Євангелія чекання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною, або поставити під ліжко. Навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло нічого, бо нема сховано, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитися. Йому сказали, мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачити з тобою. Він у відповідь сказав їм, мати моя і брати мої, це ті, що слухають слово Боже і виконують його. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Коли ми дивимося на своє особисте життя, чи життя людей, які є навколо нас, ми можемо зауважити, як ми чи інші хочуть осягнути якісь здобутки в житті, якісь позиції, мати освіту, мати досвід, будинок, ще щось інше. Ми хочемо осягнути певний щабель в житті. Кожен має свої якісь мрії, думки, і це є добре. Але не знаю, чи ми спостерігали самі в собі дивну річ, що ти маєш певні сподівання з тим, що ти отримаєш. Маєш певні очікування. І от коли ти то отримуєш, воно щось не є так, як ти очікував, бо ти думав, щось будеш більше переживати, якийсь будеш мати більше щастя, радість, задоволення. Ну, ти отримав, ти досягнув, ти здобув. Ну, є щастя, є радість, але щось бракує. Бракує те, що сьогодні Господь каже. Мати моє, брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. В житті не є справа досягти того чи іншого, бо ми можемо робити собі якісь плани. Це наші плани. Часом успішні, часом ні. В житті справа шукати Божої волі. Чому? Тому що Бог знає, що є правдивим добром для мене. Мусимо то собі зрозуміти. Бог високо, в нас народі кажуть, бачить далеко. Бог бачить, розуміє, що є правдивим добром кожну мить мого життя. І тому ми маємо бути відкриті на Господа. І не тільки знати, бо ми багато чого знаємо. Сучасний світ дає безмежну кількість інформації про все. Про Господа, про церкву, про духовне життя, про моральне життя, християнське життя. Але Господь каже знамениті слова, що слухають Слово Боже і виконують його. Виконують, кажуть американці, implementation. Дуже важливо християнське виконування. Бо чому є так? Бо мало, або іншими словами сказати, втілення це в життя. Християнці – це є принциповий принцип християнства. Тому що у християнці Христос воплотився, втілився.
І так само християнство потребує воплочення, втілення. Без цього нема християнства. Християнство – це не є релігія теоретична, знати, філософствувати, розважати, проповідувати навіть. Ні. Християнство – це є втілення, воплочення. Тому завжди з самого ранку маємо просити Бога, щоб дав нам розуміння, що є Божа воля сьогодні. Щоб допоміг нам втілити християнські принципи в тих чи інших трудних ситуаціях для мене. А вечором, щоб ми дивилися собі, як нам це вдалося чи не вдалося. Щоб на другий раз бути більш підготовленим і просити Бога, щоб він вийшов цю ситуацію. І коли в нас почне налаштовуватись таке життя, воно набере цілковито іншого змісту. Чому? Тому що ми будемо завжди з Богом. А Бог дає повноту щастя, повноту радості, повноту завершеності. Ми не будемо щось шукати поза Богом. Бог буде давати все інше в житті. Не кажу, що нічого іншого не потрібно, але в Бозі ми це будемо переживати. Будемо тоді розуміти, що є правдивим добром для мене, а що не є правдивим. Змієте? І тому ціле життя тоді будемо щасливі. В тому є сутність християнства, в тому сутність, що виражається в житті мучеників. Коли вони засмакували це воплочення християнства в життя, життя з Богом їхнє, що не страхаєш навіть смерть, муки їх не страхали, бо вони знали, що вони є з Богом, а це найголовніше. І це від них ніхто не міг забрати навіть через їхню смерть. Тому коли ми досвідчимо це буття з Богом, ніщо нам в житті не буде страшне. Не теперішні проблеми, які були, є і будуть. Не буде страшна смерть, бо ми будемо знати, що ми є з Богом. Тому не тільки знаємо, ми вже багато знаємо про християнство, а починаємо все більше це воплочувати в життя. Або, як сьогодні казав Христос, виконуючи Його. Амінь.